Якщо говорити про патріотизм, на четвер стоїть закон ще раз для остаточного голосування 2776 щодо визначеної передачі європейського виробництва, який припинить російську окупацію в ефірі. І я наполегливо прошу фракцію Олега Ляшка, яка дала один голос, і фракцію Юлії Тимошенко, яка дала лише 6 голосів, підтримати цей законопроект і заборонити російську пропаганду. І це буде тоді ваш патріотизм, а не все інше. Наступне, що я хочу сказати. На жаль, прошу вас поставити, пане голово, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення дотримання правил в'їзду в Україну, включаючи тимчасово окуповану територію та виїзду з неї, номер 2885. Цей закон був підтриманий комітетом ще рік тому і, на жаль, не виноситься. Це закон, який припинить незаконний в'їзд громадян туристичними фірмами в окуповані території. Вкрай важливий закон, більше року ми його не приймаємо, прошу його поставити, він готовий, фракція його подавала.